країна чекає рішень, а не якісь підтягувань, стрільби з луку чи ще щось. І от зараз відбуваються події, які варті прискіпливої уваги. За певних обставин може відбутися зустріч представників найвищого керівництва України з Лукашенком. Про це заявив посол з особливим дорученням МЗС України Ярослав Чорногор. Є категорія цінностей, а є категорія виживання. Цікаво, це він про країну чи про виживання кооперативу «Династія»? Так от, це заявив Чорногор. За його словами, під час війни Україна може бути змушена вести переговори навіть з представниками протилежної сторони, якщо це допоможе зменшити кількість жертв або припинити бойові дії. А як же справа проти Лукашенка? А як же заяви, що от-от почнуться наступи з Білорусі, хоча всі експерти кажуть, що їх бути не може. А що нас чекає? Мінськ-3? До чого зараз почали прогрівати інформаційне поле? Перше, тому що немає в інформаційному полі немає нічого такого, що можна було б показати і продати як потужність і незламність. Тому Зеленський жме штангу, бо нічого там, бо Подоляк і Литвин там в переліки, там, що нам сьогодні показати? Нічого, новин немає якихось, політичних новин немає, військових новин немає. Потужної перемоги немає, зрадоньки якоїсь внутрі, яку могли б показати. Нема, ну, крім того, що вже ж застаріла інформація, що Береза найголовніший ворог України Береза, там, все, це проїхали, треба показувати іншу якусь переможеньку або зрадоньку. І тому Зеленського відправили жать штангу. Ну не можуть же ж вони показати, що Зеленський потужно бореться в Івано-Франківську, там, наприклад, там з ТЦК, що даєш там план, да? А Івано-Франківська область у процентному відношенню одна із найбільших по червоним стрічкам. Я дивився цю статистику. В порівнянні, ну, наприклад, то, що я заліз уже в Сумську, а потім почав Сумську порівнювати з іншими. Да? Там, тому що у нас 1,8 мільйона, Володимир Олександрович, 1,8 мільйона червоних стрічок. Це ті, хто не поновили свої дані. Тобто це ті, кого в країні називають ухилянтами. Майже 2 мільйона. 2 армії, 2 повноцінних ЗСУ. Що він хоче цим арміям пропонувати Мінськ-3, пропонувати переговори зараз, продати, що він миротворець, от-от закінчить війну? Так треба щось продавати, да? Треба щось продавати і давайте там домовлятися. Ну, отмазка ж завжди ж буде, тому що ж заради перемоги над Гітлером Черчилль навіть пішов же ж, і Сталін став для нього рукопожатим, да? І він там зустрічався і допомагав, тому що, ну, бачите, можна ж там з авторитарним режимом, з тоталітарним режимом можна співпрацювати, щоб перемогти Гітлера, да? І тобто хтось може сказати, ну, щоб перемогти Путіна, можемо же ж ми залучити його брата-близнюка, усатого, да, там, собі на допомогу. Ну, можемо, допустимо це, ну, історичні прецеденти є, да, там, можемо. Залучаємо. Давайте нам для справи миру, давайте з ним домовимося з Лукашенком, щоб він не те, що не нападав на нас, а щоб він поїхав до Путіна і домовився з Путіним, щоб і Путін був миролюбивим. Це розмови для розмов. Як Лукашенко може там повлияти на Путіна? Ну, перше, ніяк. Друге, Лукашенко зараз вигодонабувач від війни. Там в Алберсі тепер у нього розташовують. У нього нафтопереробні заводи працюють тепер в 2 зміни. А раніше працювали не то, що в півтори, в півзміни. Да? Ну, тому що у нього ж бензин і дизель Польща і країни Балтії не купували, да? І тому у нього там все на паузі було, а тепер у нього все хорошо. Він вигодонабувач від війни, він продає Росії ресурс, необхідний для Росії. І економіка Білорусі з дна вже починає підніматися знову.
Але, Вікторе, дивись, тому- я вибачаюсь, дивись. Всім відомо, що у Лукашенка з Зеленським були добрі бізнесові стосунки. Це не є таємницею. Україна Правильно, купувала бо Україна, продавали. Да. так, Україна купувала у Білорусі Там електроенергію. ми весь бітум. 40% українського бензину на заправках це були родом з Білорусі. Так. Долі. На цьому заробляв і Лукашенко, і оточення Зеленського. Не знаю, чи сам особисто Зеленський, хай він розкаже. Може, він на ці гроші якраз династію будував. Невідомо. Але пояснити, звідки гроші на династію він не може. А от відносини в них дійсно були добре. Купувалося це для великого крадівництва, купувалася електроенергія, проводилися неймовірні історії з контрабандою сигарок. Там бізнес просто йшов. Це від цього вигравав Лукашенко, від того вигравали ті люди, які від влади займалися це в Україні. Чи може вони на підставі цих старих бізнес-контактів домовитися зараз про щось, наприклад, щоб Вова там готовий вже щось зробити, а в обмін на це інший Вова теж повинен щось зробити. Лука, який сьогодні є не тільки, скажімо, сателітом Росії, а в більшій мірі сателітом Китаю, щоб той виступив як якийсь переговорник. Чи вдасться йому, чи вдасться, це друга історія. Але одночасно ми спостерігаємо зараз, як Турція включила максимальний режим, і може Китай через Лукашенка. І Зеленський сподівається хоч на щось. Бо дивись, давай відверто казати. Остання заява Зеленського. Україна підготувала нові пропозиції щодо мирних переговорів. Не Україна підготувала новий підхід до мобілізації. Не Україна підготувала терміни служби в ЗСУ. Не Україна підготувала, як зменшити кількість СЗЧ. У мене вчора був Луценко в ефірі, він сказав 50% зараз в СЗЧ. 50%. Це треш. Це треш, це страшна цифра. Вони закрили... Тобто не 300 тисяч навіть, ні? 50% від того скоковарення. Тобто це він каже зараз по провадженнях в ГПУ. Це інформація від Юрія Луценка. Далі, це страшні цифри. Далі, що Україна взагалі підготувала до анонсованої Росією мобілізації? Нічого. На Росії готуються робити мобілізацію, в Україні Зеленський нічого не робить. Що Україна підготувала та зробила, щоб перемогти ворога? Володимир Олександрович записує вечірні гондосики. Вечірні гондосики не допомагають. Може Володимир Олександрович побудував... Штангу жме. От наш ответ Чемберлену. Може Володимир Олександрович підготував, побудував завод Рейнметал? Ні, він побудував династію, яка 100% не може допомогти Збройним силам України захистити Україну. Точно. А що Зеленський зробив, щоб його план стійкості був виконаний і чого його просаботували? Бо він сам каже, все, не можуть, план не виконується. То може час визнати, що він просто неспроможний? І те, що ми зараз спостерігаємо, це його намагання, єдине, що знову подивитися в очі Путіна. Бо він стільки разів за останні півроку казав, що він хоче зустрітися з Путіним. Оця маніакальна історія в голові переляканого шоумена, який бачить, що він неспроможний керувати, бо харизмою він нічого добитися не може. Наші відверто партнери кажуть, хочеш гроші і зброю? Виконує реформи, змінює країну, відмовляється від керованого судового правосуддя. То він зараз біжить до Лукашенка, який до нього, до речі, зразок для наслідування і поведінки, то може він біжить до того, щоб кричати йому «Олександре, Олександре, допоможи мені!» Бо інших варіантів я не бачу. І схоже, що Вова готовий прогнутися, аби хоч щось сталося. Бо змінювати країну він не хоче на краще, бо реформи проводити він не хоче і не може, бо без грошей йому буде вкрай, а він дивиться на ці гроші як на можливість розпилити їх. І тому зараз почалася оця історія з Білоруссю. Може саме тому, бо зробити щось він неспроможний. Чому він хоче з Олександром Григорійовичем домовитися, а не з усіма іншими? Тому що з Олександром Григорійовичем можна домовитися про... Бабосики. І можна домовитися про конкретну мрію Зеленського. Мрія Зеленського – війну не закінчувати, а війну притушити.
зробити війну. Трансформувати її в АТО? Да. Тобто, притушить, ну от, щоб нас зрозуміли, ми всі знаємо, що як газ, да, фітільок включається на повну, да, щоб швидко там закипіла каструля, от, або поставити її на мінімалку. От, на мінімалочку, де там, от хай тушиться. І от це найбільша мрія Зеленського, щоб війна не припинялась, але припинилась там, щоб було не 200 атак, як сьогодні там вночі, наприклад, да? Ну, за минулу добу, 270 атак, штурмів, да? Російська Федерація провела на нас, тобто 200 боєзіткнень. От, загиблих там на лінії фронту там сотні, ну, понятно, що більше орків, але і наші гинуть, да? І тому, а він, щоб було не 200, а там 2, 3, 5, там, 10 зіткнень, боєзіткнень. От така війна Зеленського влаштовує. Зеленського дуже влаштовує війна, коли ми не б'ємо по їхнім тилам, але й вони по нашим. Що війна тільки на лінії зіткнення, що тил не страждає, що тил, ну, умовно, може гуляти собі, да, там, і от така війна, так, в таку війну Зеленський готовий гратися там роками. От, і військовий стан не треба відміняти, вибори не треба проводити, в яких, ну, навіщо Зеленському вибори, в яких він програє? Ні, не потрібні йому вибори, а війна. От війна низької інтенсивності – це найбільша, я от зараз хочу сказати, найбільша мрія Зеленського – це війна низької інтенсивності, притушена війна. І про таку війну він через європейців домовитися не може, тому що європейці скажуть: стоп, давайте поставимо війну на паузу, заморозимо конфлікт, проведемо вибори, там, типа, і тут слово вибори, і вже Зеленському погано. Ні, він цього не хоче робити, не хоче. От, тому через європейців такий мирний план не готовий. А через Луку сказати, там, типа, там, Олександр Григорьевич, ну, предложіть Путіну, що ми не стріляємо, все, в Вайберсі, там, відбудовуйте, по портовій інфраструктурі не стріляємо, там, типа, по портам в Усть-Лугі і в Приморській на Балтиці ми не записуємо, да, їхній флот, да, де вони, откуда вони Урал свозять, а це 80% всіх поставок Росії, ну, за бугор. От, і що ми цього всього не трогаємо, от, ставимо на паузу, і все. І цей мирний план можна передати Путіну через кого? Виключно через Лукашенка. Тому що європейцям навіть про це заікнутись не можна. А Олександр Григорьевич розуміє все розуміє з полуслова. Йому скажуть, що давайте там по-тихому воювати. Давайте, бо ми сильно розмахались. Давайте зробимо мімікрію якусь, да, там, давайте зробимо вигляд, що ми воюємо. От така війна. І знову ж, і Путіну ж, це ж, вони ж натякають, і Путіну ж вигідно, да, там, типа... Так, Путіну кінець війни не потрібен, це 100%. Путін зараз на цей план не соглашається, тому що він готовий за зиму нас все-таки, ну, убить, погубить тил наш, да. І зараз, от зараз ми в парадоксальній ситуації, що зараз ми наносимо їм більше ущерба, да? А з листопада вони нам будуть. Тобто воно покаже, що ми не можемо там, вони ж хочуть кабами добити Суми, Харків, Запоріжжя, Херсон, добити, ну, інфраструктуру. І вони намагаються це зробити там в Сумах. Я просто вже в темі. Я тільки поїздив, ну і ще буду їздити по цьому, по громадам Сумської області. Я в темі. Це ти від місії ООН їздиш? Да, про ООН, да. От, ну, ми мусимо розуміти, я там по трошки іншій програмі, але я ж тримаю руку на пульсі саме по готовність там Шостка, Ромни, Конотоп, Суми до зимовки. І, ну, і скажу, що я
сповнений трошечки оптимізму, тому що органи місцевого самоврядування роблять все можливе, бізнеса роблять все можливе і неможливе. Ну, бізнеса, понятно, то що їм же ж треба ж якось виживати. От, але ну, хто петляє, це центральна влада, яка і субвенції пізно приходять, і ну, в общем, все. Це Все як не завжди. Тут Да, без все як зауважень. завжди. Це як Там, завжди. де є зелені, все плохо. Де зелених немає, ну, починаємо щось ковирятися. Але от, Путін хоче нас завалити. Це очевидно, це однозначно. І він буде намагатися нас завалити через тил. Через те, що там тил посунеться. Київ убить балістикою, а оці 4 прифронтових обласних центра убить кабами. От, тому в Суми прилітає ну, весь час. От, більш-менш ще спокійно було сьогодні, але ну, там покой нам тільки сниться. При тому, що діти гуляють, пляжі переповнені, ну я не знаю. Ну, Суми – це місто моєї особливої любові. От, тому що Суми незламні. Вірю. Тут уже якось по-іншому навіть дихають люди. От, але Путін думає, що він нас виб'є. Володимир Олександрович думає, що війну припиняти не потрібно. Володимир Олександрович думає, з Путіним домовиться, тільки знизить інтенсивність війни. Для цього їм потрібен Лукашенко, щоб Лукашенко пояснив Путіну, що це й Путіну вигідно. Поки що Путін на це не йде.